Взагалі неважливо, обстріл артилерійський, кинули гранату або просто починають стріляти. Є два важливих розуміння, що треба робити. Перше, треба триматись якомога далі від вікон. Вікна – це найслабше місце в домі. Особливо це стосується того, що не лише уражаючі елементи можуть потрапити в кімнату, а ще й саме вікно стає елементом ураження. Тому ми робимо бажано так, щоб не бути у прямому контакті в секторі вікна. Крім того, треба розуміти, що будь-який вибух розноситься від центру, епіцентру вибуху, в сторони і вгору, здебільшого вгору. Бо якщо це, наприклад, артилерія, то снаряд трохи заглиблюється і тоді вибухає. Тому завжди, якщо ви чуєте вибухи або стрілянину, перше, що має бути просто, не просто спасти на думку, а має бути забите в голову. Треба знижувати силует, обов'язково. Ніхто не стоїть, ніхто не дивиться довкола. Треба озирнутися, ви це зробите, але коли вже будете лежати на землі. Тепер конкретніше. Якщо вибухи вас застали вдома, то бажано вийти з кімнати, де є вікно, наприклад, у коридор. Бувають такі планування квартир, де на всі частини квартири падає сонячне світло через вікна. Тоді бажано зайняти таку позицію, де вас не може посікти осколками. Уявімо, оце стіни кімнати, розрив між моїми руками – це вікно. В такому випадку найбезпечніше місце буде затиснутися в кути. Бо осколки через вікно будуть виходити в глиб кімнати. В жодному випадку не ховайтеся під вікном, наприклад, біля батарей. Чому рекомендують ховатися у ванну? Бо дуже часто, особливо для збереження тепла, цю кімнату запихують поглибше в сам будинок, і там немає вікон. Це раз. Два. Ця тема була ще з часів Радянського Союзу, коли ванни самі по собі були із чавуну, дуже тверді і міцні. І якщо заховатися у ванну, то, по-перше, вони витримували осколкові попадання. По-друге, якщо навіть на ванну падало щось важке, то ванна це витримувала. Сучасні тоненькі ванни з якоїсь фольги або пластику цього зробити не можуть. Тому ванна-кімната буде хорошим варіантом лише у тому випадку, якщо, наприклад, через ваше планування вона знаходиться, наприклад, за одну-дві стіни від вулиці. І в неї немає вікон. Крім того, ванна хороша, якщо в ній є хороша вентиляція. Адже обстріли дуже часто підіймають пил. Якщо, наприклад, під час сирени ви почали евакуацію і обстріл застав вас у під'їзді, у жодному випадку не стійте на сходах. Інколи під час вибуху зсуваються трохи бетонні плити і сходи складаються як картковий будинок. Тому краще стояти на платформі якійсь. У випадку, якщо обстріл вас застав на вулиці, то перше, ми знижуємо силует. Друге, якщо немає укриття, наприклад, ливневої канави, бордюру чи якого-небудь заниження рельєфу, ми просто падаємо на землю. У випадку, якщо стрільба застала вас на вулиці і немає місця, куди можна застрибнути і бути в безпеці, ви просто падаєте на землю і закриваєте таким чином собі голову і шию. Це для того, щоб руки прикрили артерії від осколків, що йтимуть плюс-мінус низько. Потім ви, не піднімаючи голови, озираєтесь довкола, і якщо знаходите укриття більш підходяще, ніж просто рівна поверхня, наприклад, високий бордюр, щоб хоча б з однієї сторони він вас прикривав, краще це, наприклад,
водостічні канави, особливо бетонні, тоді, не піднімаючись, повзете до них, не піднімаючи голови, не піднімаючи попу. Якщо обстріл вас застав на вулиці у власному транспорті, правила ті самі. Ми покидаємо транспорт, падаємо на землю і відповзаємо до найближчого укриття або складки рельєфу, схожої на укриття. У випадку, якщо під час обстрілу вас травмували і в вас попав осколок, перше, якщо це досить великий осколок і він застряг, не витягайте його, фіксуйте його. Доки осколок стирчить в рані, кровотеча буде меншою. Крім того, витягуючи його, ви можете себе додатково травмувати. Не треба так робити. Пов'язка накладується таким чином, щоб затиснути з боків цей осколок і зафіксувати його, щоб він не рухався в рані. Як в випадку, якщо вас травмували і є просто рана, в першу чергу, будь ласка, затисніть її рукою. Не треба одразу там прямо під час обстрілу думати, от зараз я буду знімати з себе одяг, відривати від нього шматок, щось там перебинтовуватись. Спочатку обов'язково затисніть рукою. Неважливо, де це, просто затискання. Тоді це ефективно, тоді це зупинить кровотечу. Ви, скоріш за все, знаєте себе. Наприклад, деякі люди під час травми мають деякий час до втрати свідомості. Вони бачать свою кров, їм стає погано, вони втрачають свідомість. В такому випадку подумайте одразу над тим, як тут бути. Або тримайте постійно не в аптечці, а от в кишені де-небудь, якомога ближче, джгут або турнікет, щоб зупинити кров і лише тоді пасти без свідомості. Або якщо у вас ні того немає, якщо рана дозволяє, затисніть її і ляжте зверху. Тоді ви зможете більш-менш безпечно пробути без свідомості, а коли отямитесь, продовжити надавати собі допомогу.